Працівники Рівненської прокуратури навідались до залів з гральними автоматами. В обласному центрі було припинено діяльність 8 таких закладів. Під виглядом інтернет-кафе та лотерей адміністрація надавала відвідувачам доступ до азартних ігор. Це припинилося тоді, коли в такі заклади з обшуком навідались правоохоронці. У ході слідчих дій було вилучено 140 комп'ютерів, 37 тисяч гривень та документацію. Наразі за цими фактами проводиться досудове розслідування під наглядом прокуратури. Організаторів незаконного бізнесу встановлюють правоохоронці. Прокуратурі області повідомляють, що вони разом з поліцією продовжують боротьбу проти незаконного бізнесу. Тому просять рівнян повідомляти в правоохоронні органи, якщо їм відомо, де в Рівному працюють зали з гральними автоматами.